життя сьогоднішнє. Сьогодні ми з вами відкриваємо чергову нашу виставку. Надзвичайно цікаву, надзвичайно таку вражаючу, я би сказала, таку фантастичну, таку неймовірну, таку, ну, я буду просто уявити собі неможливо. Тому що, як на мене, ну, не дивлячись на те, скільки я вже бачила і знаю, що практично, ну просто художні твори можна робити з усього. Уявити собі, що художній твір можна зробити із зерна або крупи, причому достатньо високого художній твір, або зробити твір дуже графічний, такий як акварель, якщо не приглядатися, але змовний, ну це просто фантастика, це неймовірно. Це ті твори, які ми сьогодні показуємо на виставці, яка називається «Золоте воно, золоте